Мої вітання в ефірі 12-го каналу «Новини». Наша команда продовжує тримати інформаційний фронт, тож вже за мить ви дізнаєтеся про найважливіші події на Волині, а також про ситуацію на передовій. З вами Ольга Матвієва і насамперед до головних подій. Не шукайте ворога серед своїх. Міський голова Ківерців прокоментував скандальне будівництво стадіону за 145 мільйонів. Реконструкція проспекту Волі у Луцьку. Коли відновлять рух і чи перекриватимуть знову? Розвідувальний безпілотник, який може стати ударним, сконструювали на Волині. Сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Минулої доби наші захисники мали частковий успіх, закріплювалися на нових позиціях та вирівнювали лінію фронту. Про це повідомила Ганна Маляр. Головна ж мета росіян – вийти на кордони так званих ЛНР та ДНР. Тож на сході наші війська стримують масштабний наступ ворога. Водночас у селах поблизу Лисичанська ЗСУ наступали і досягли часткового успіху. Росіяни за будь-яку ціну намагаються відвоювати нещодавно звільнене село П'ятихатки у Запорізькій області. Саме звідти відкривається дорога на Василівку і Токмак. Вони перелякані в першу чергу через те, що бояться наступу на оці от центри. Я маю на увазі Василівку, вже згадано, а також Токмак, який вони зараз контролюють, тому що вони для них мають надважливе значення, особливо Токмак, тому що він не тільки логістичний, а ще й військове значення, бо вони звідти С-300 неодноразово обстрілювали Запоріжжя. Росіяни, ймовірно, вивозять тіла загиблих херсонців у невідомому напрямку після потопу. Про це заявили у військовій адміністрації області. Ніхто не може порахувати, скільки саме тіл родичі привозять до лікарень. Утім, медики ставлять будь-які діагнози у причинах смерті, крім утоплення. Попередньо на правому березі близько 20 загиблих. Призначений Росією гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо заявляв про 41 загиблого. Росія продовжує обстрілювати населені пункти Донеччини. Окупанти вдарили по пункту роздачі гуманітарної допомоги у місті Часів-Яр. Там місцеві отримували воду від волонтерів. На щастя, загиблих та поранених немає. Під удар потрапило село Рай-Олександрівка. Там пошкоджені лінії електропередач. По Костянтинівці ворог вдарив артилерією. Прилетіло по 3 приватних житлових будинках, газогону та електромережі. Минулої доби російські військові обстріляли 9 населених пунктів Донеччини. Загинули 2 жителів, 1 людина отримала поранення. Додаткові очі в небі. На Волині розробили розвідувальний безпілотник. Літак уже пройшов чимало випробувань та позитивно показав себе. Тож цілком можливо, що невдовзі він відправиться на фронт та буде виконувати вже не навчальні, а бойові завдання. Більше про розробку дивіться далі. Волиняни не перестають дивувати новими розробками. Розвідувальний безпілотник «Райдер» – творіння рук конструктора з позивним «Вінгс» із навчально-тренувального центру «Тернове поле». Війна триває, зокрема, й технологічна, а дрони – це очі наших військових. Чим їх більше, тим краще. Щоб добре роздивити ситуацію, яка на полі. Ну, власне, добре зняти і побачити окопи, побачити всю місцевість, яка під літаком. Першочергове завдання літака – розвідка, але можливість зробити його ударним також є. 2 гранати, кажуть військові, точно понесе. Максимальна дальність польоту – 200 кілометрів, а висота – 8. Рекомендована ж висота для польоту – 500-800 метрів. Він постійно модернізується, його випробовували і випробовуємо, і постійно використовуємо. Безпілотник обладнаний 2 камерами – для керування дроном та безпосередньо для зйомки місцевості. Пристрій передає картинку в онлайн та в офлайн режимах. Безпілотник уже пройшов частину випробувань, під час яких добре зарекомендував себе. Крім того, безпілотний літак може здійснювати розвідувальні операції як у світлу пору доби, так і в сутінки. Є велика потреба в розвідці.
Тобто вона завжди є, вона нікуди не нівелюється, нікуди не дівається. Ця штука для розвідки підходна, тобто дуже підходна, тому що, кажу, літає довго, літає далеко, може залетіти далі, да? І тобто дати більше даних. Чим більше, скажімо, даних, тим краще. Безпілотники серйозно змінили хід цієї війни, певнить військовий на позивний «Японець». Нині це розуміє й ворог, тому конкуренція в небі неабияка. Вони постійно треба, їх постійно недостатньо, адже ворог використовує досить сильні різновидності РЕБа, радіоелектронної боротьби. І кожен день бувають втрати по дронам, по БПЛА. І постійно треба поповнювати їх. У навчально-тренувальному центрі «Тернове поле» вчать управлінню безпілотниками і військових, і цивільних. Для бійців курс індивідуальний, а от для всіх інших чітко визначений – 8 занять. Чому як на стандартних дронів, типу марки як DJI, Autel, є ще варіанти з FPV-дронами, тобто саморобних. За словами інструктора, отримали навички роботи з безпілотниками вже понад 60 цивільних. Вони ж у перспективі можуть бути аеророзвідниками у лавах Збройних сил. У солдатах такої спеціальності також чимала потреба. Врешті, вміння керувати дроном – хороший плюс для будь-якого військовослужбовця. Дані небесні очі можуть їм допомогти, як просунутися вперед, як продумати наступну місію. І, як ми бачимо, під час нинішніх дій вони досить коректно і правильно допомагають. Крім управління дронами, у навчально-тренувальному центрі професійно вчать тактику спеціальній підготовці й тактичній медицині за стандартами НАТО. Продумані навчальні заняття як для військових, так і для цивільних. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. $6000 платили чоловіки, аби виїхати за кордон. Схему незаконного переправлення призовників через кордон налагодив 39-річний житель Рівного. В інтернеті він шукав клієнтів та пропонував їм виїхати із України під виглядом водіїв підприємства, що займається міжнародними перевезеннями. Потім фіктивні відомості про керманичів вносив до електронної системи «Шлях». Затримали зловмисника-бізнесмена на Волині, поблизу пункту пропуску «Устилуг». Тепер йому загрожує від 7 до 9 років за ґратами. Головний проспект Луцька, як і обіцяли, відкриють до кінця цього тижня. Дорожники вже вклали верхній шар асфальту, нині встановлюють дорожні знаки, реставрують опори вуличних ліхтарів, облаштовують LED-освітлення над проїжджою частиною. Словом, усе, аби найближчими днями пустити проспектом Волі звичайний та громадський транспорт. Незабаром буде встановлення якісних, сучасних, хороших світильників німецького виробництва на пішохідну зону і на зону велодоріжок. І вже працюють підрядники по озеленню. Зокрема, зроблена розмітка на посадку дерев, більше 170 дерев буде висаджено, близько 4 тисяч кущів буде посіяна трава. Повністю закривати проспект Волі більше не планують. Можливо, лише часткове перекриття руху на окремих відрізках проспекту. Можливо. Доведеться перекрити на якийсь дуже короткий період часу для того, щоб нанести розмітку. Але якщо буде можливість працювати ввечері і вночі, то будуть підрядники працювати ввечері і вночі для того, щоб не здійснювати цього. Нові можливості для переселенців у Ковалі. Українська школа автодіагностики пропонує внутрішньо переміщеним особам не просто пройти навчання і здобути новий фах, а навіть отримати повноцінну роботу. Тож до міста залізничників з'їхалися люди із Донеччини, Харківщини, Київщини і інших міст країни. Більше про потужності школи і те, як переселенці опановують новий фах, дивіться далі. Новий досвід, спеціальність та робота. Відомо, в Україні школа автодіагностики пропонує нові можливості для переселенців. Завдяки співпраці з благодійним фондом Stabilization Support Services у Ковалі на Волині безплатно навчають внутрішньо переміщених осіб. Автодіагностика – це якраз сукупність всіх вузлів і агрегатів на автомобілі, які потребують якогось дослідження у випадку невірної роботи самого автомобіля. Скажімо, є якась несправність, на яку не реагує абсолютно ні сканер, ні якесь допоміжне обладнання, і ніяка СТО, ніякі майстри не можуть розібратися, в чому проблема. Для того, щоб стати провідним спеціалістом у цій галузі, потрібні роки теорії та практики. А головне, каже засновник школи, бажання розвиватися. Володимир Нарушинський присвятив цій справі 15 років. Досягнув успіху і тепер ділиться досвідом з іншими. Основна маса зараз
працює або керівниками СТО, або являються вже на сьогоднішній день власниками СТО, або провідними спеціалістами по Україні. У школі переважно працюють з людьми, які вже мають знання в галузі автодіагностики. Тому курс з підвищення кваліфікації триває близько місяця. Утім, є навчання і для тих, хто лише відкриває для себе цю сферу. Серед переселенців – працівники заводів, студенти, професори, люди інших професій. Нині це 17 людей з Гостомеля, Бучі, Харкова, Маріуполя, Бахмута і не тільки. На курсі є й дві жінки. Одна з них – 36-річна Ольга з-під Волновахи. Я хочу спробувати, але, якщо чесно, я дуже переживаю, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Я думаю, получиться. До повномасштабного вторгнення жінка працювала на заводі та мала підлеглих. Нині хоче дещо змінити професію. Каже, тут отримала цю можливість. Можна і всі інструменти, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно. Серед слухачів курсу – брати Симутіни з Маріуполя. 20-річні юнаки, кажуть, і подумати не могли, що коли-небудь опиняться на навчанні в Ковелі. Навіть коли ми евакуювалися, в наших думках було це 2-3 неділі. 2-3 неділі і ми повернемось. Але це все затягнулось на 1,5 роки. Тому навіть не знаємо, як це буде, чи повернемось, чи не повернемось. Нова справа, кажуть, поки їм до вподоби. Дуже сильна база. Викладачі викладаються наповну, чувствується їх енергетика. Навчання відбувається на базі Ковельського центру професійно-технічної освіти. На сьогоднішній день проходять модульне навчання по силових агрегатах, по ходовій частині, для того, щоб сформувалися знання про сам автомобіль, а далі ми перейдемо на навчання вже автодіагностування. Я думаю, в кінці вийде дуже гарний результат, тому що є потреба, а ми готові йти на замовлення. Це приміщення – навчально-практичний центр, де технічно обслуговують та ремонтують автомобілі. Завдяки сучасному обладнанню воно слугує справжньою СТО. Тож практика у студентів тут максимально наближена до реальної роботи. Коли тут вони працюють, вони вже мають навички, мають розуміння, як працювати, що робити. І вже вони готові перед тим, як виходити на практику. Сьогодні якраз з групою ми проводили обслуговування ходової частини, а саме регулювання кутів сходження коліс. Сучасне обладнання отримали ще у 2017 році завдяки європейському гранту. Серед переваг – і чудо-прилад USB-автостоп 4-ї серії. Розроблений та виготовлений у Вінниці. Затребуваний не лише в Україні, а й за кордоном. Цей прилад працює безпосередньо з двигуном, залізом, скажімо так, двигуна, безпосередньо з датчиками і безпосередньо з самими виконавчими механізмами. Сканери автомобільні працюють з блоком керування автомобіля. І коли сенсор видає недостовірну інформацію, блок керування сприймає її як за правдиву. Цей прилад дозволяє перевірити цей сенсор на роботоздатність і підтвердити або спростувати його несправність. Школа автодіагностики відома не лише на Волині, а й у всій Україні та за її межами. За матеріалами наших спеціалістів працюють у США, Бразилії, Італії, Іспанії і не тільки. З 2019 року, відколи школа почала роботу, навчання пройшли вже понад 300 людей. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Не шукайте ворога серед своїх. Міський голова Ківерців Олександр Ковальчук прокоментував скандальне будівництво стадіону за 145 мільйонів, про яке повідомляв 12-й канал. Інформація про масштабну реконструкцію набула розголосу в соцмережах. У зверненні мер запевнив, що рішення про виділення грошей на стадіон буде ухвалювати не він особисто, а депутати колегіально після громадського обговорення і дослівно лише за наявності вільних грошей у міському бюджеті на підставі рішення сесії міськради. Також мер написав, що Ківерцівська міська рада допомагає військовим і виділила 77 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Додає, що ця сума буде збільшуватись аж до самої перемоги. Тим часом у соцмережах вже показали фото розкішного маєтку Олександра Ковальчука. За інформацією Волинських новин, половина будинку оформлена на маму-вчительку. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку автобус на світлофорі вдарив одразу два авто. У Володимирі змія заповзла до приватного обійстя.
На Ковальщині молодик зарізав собаку. У Луцьку буде ще один центр сортування відходів. Відкриють його у спальному густонаселеному районі Луцька на вулиці Ветеранів. Минулоріч такий запрацював на вулиці Трункіна. Туди лучани можуть привезти великогабаритні відходи. Побутову техніку, меблі тощо. Небезпечні відходи – ртутні, термометри, лампи, батарейки і безліч інших видів сміття. Загалом на території центру збирають 14 різновидів вторсировини. Було багато нарікань від мешканців, що таких центрів сортування необхідно зробити більше, для того, щоб вони були в кращій доступності, для того, щоб логістично було зручніше до них добиратися. І зараз ми готуємося до відкриття такого центру ще одного на території 11-го ЖЕКа колишнього, це вулиця Ветеранів, для того, щоб охопити цей густонаселений мікрорайон. До слова, наступного року такий центр сортування планують відкрити в районі вулиць Львівської, Володимирської і мікрорайону ЛПЗ. Тим часом у дворах Луцька запланували поставити до 30 підземних сміттєвих контейнерів. 20 розмістять на прибудинкових територіях, які нині ремонтуються, ще декілька на тих, що мають пристойний вигляд, себто не потребують ремонту. Підземні контейнери, кажуть у мерії, допоможуть зробити Луцьк чистішим, двори просторішими і до того ж допоможуть заощадити бюджетні кошти. По ємності він відповідає 5 звичайним контейнерам. Разом з цим територіально займає набагато менше місця, тому що він підземний. Власне, це і економить місце на прибудинковій території, і коштує він дешевше, або так само, як 5 контейнерів. У Луцьку аварія на перехресті. Автопригоду зафіксували камери відеоспостереження на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та проспекту Соборності. Водій автомобіля «Рено» не надав переваги в русі «Фольксвагену», який рухався на зелений сигнал світлофора, внаслідок чого зіткнувся із ним. В автопригоді ніхто не постраждав, в автомобілів – механічні пошкодження. Автобус наздогнав легковики на світлофорі. У Луцьку автобус вдарив одразу два авто. Сьогодні близько 8 години ранку автопригода трапилася на вулиці Ковальській. Водій автобуса Богдан не вибрав безпечної швидкості руху та дистанції і стукнув автомобіль марки «Кіа», який зупинився на червоний сигнал світлофора. Від удару легковик зіткнувся з автомобілем «Хюндай». В автопригоді ніхто не травмувався, тож на водія автобуса склали адмінпротокол. Думав, що ніхто не бачить і не чує. Патрульні оприлюднили розмову із водієм-порушником, який хотів відкупитися від адмінпротоколу. Зупинили його на одному із блокпостів на території Волині. Вопль Мовано був неправильно встановлений номерний знак під лобовим склом. Згодом ще й виявилося, що цей номер чужий. Аби уникнути відповідальності, 63-річний водій почав наполегливо тицяти поліцейським 500 гривень. Давайте вичити. Я виконую свій службовий обов'язок, розумієте? У вас своя робота, якби, мене своя я робота. Я розумію, якби це я там щось таке зроблю, аж. Давайте вилучує. Так, між собою. Що все одно немає нікого, ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачить. Давайте думаю. Я вам даю половину. Все, візьміть, я поїхав. Три. Не розуміючи, що розмова пишеться на боді-камеру патрульного, водій ще довго пропонував йому хабар. Розбиратися із настирливим керманичем охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу. Що з невезучим чоловіком було далі, невідомо. Відправив опонента до реанімації. На Волині молодик жорстоко побив односельця. У понеділок, 19 червня, правоохоронці отримали повідомлення від медиків, що до них із травмами доставили 28-річного жителя Камінь-Каширського району. Постраждалого госпіталізували у відділення реанімації Любашівської районної лікарні та прооперували. Поліцейські з'ясували, що напередодні під час п'яної суперечки біля місцевого магазину його жорстоко побив 29-річний односелець. Нині вирішується питання про оголошення зловмисникові підозри та обрання запобіжного заходу. На Ковальщині молодик убив собаку. Трапилося це 19 червня у селі Нові Кошари. Про інцидент повідомила місцева активістка Катерина Миронюк, засновниця громадської організації «Коваль Енімалс». На місце події прибули правоохоронці, які встановили, що 21-річний житель району ножем кілька разів ударив пса, від чого той одразу помер. Відомо, що собака належав його товаришу.
З його слів, він сам попросив щось зробити з твариною, бо, мовляв, вона приносила побутову шкоду. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Ковальського районного управління поліції. Відомості зареєстровані 19 червня в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Йдеться про жорстоке поводження з твариною. Тіло собаки забрали на розтин. За скоєним молодику загрожує обмеження волі від 1 до 3 років, або ж і взагалі від 2 до 3 років за ґратами. Змія заповзла до приватного обійстя. У Володимирі біля хати ловили плазуна. 20 червня близько 19-ї рятувальники отримали виклик на вулицю Довженка. На одному із приватних обійстів у компостній ямі господарі помітили плазуна. Як виявилося, це був вуж – неотруйна змія середнього розміру. Його рятувальники виловили і у спеціальній ємності відвезли за межі населеного пункту до лісу, де й відпустили. 7 квадрокоптерів, 3 тепловізори, 4 рації, 3 системи зв'язку Starlink, 2 автомобілі. Таку партію допомоги вчергове передали захисникам працівники Рівненської АЕС. Техніку та прилади доставлять у військові підрозділи, де служать працівники РАЕС та мешканці Вараської громади. Лаврентій – працівник РАЕС і волонтер. Показує квадрокоптер, обладнаний тепловізійною камерою, який невдовзі поїде в одну з гарячих точок фронту. Mavic 3T відрізняється від звичайного більш кращої камери. Тут камера з високою роздільною здатністю, ширококутна, з тепловізійною функцією. Призначена вона для того, аби виявляти техніку та особовий склад противника в нічну пору доби. Цим вона й корисна, вона допомагає більш оперативно і швидко знайти їх і знешкодити. Вартість одного такого приладу – 220-240 тисяч гривень. 5 квадрокоптерів на суму 1 200 000 придбали за кошти профспілкової організації РАЕС. Це вже наш обов'язок, тому що завдяки нашим військовослужбовцям, які сьогодні виборюють нашу перемогу на передовій, ми маємо можливість працювати. Звичайно, ми виконуємо свої обов'язки з виробітку електричної енергії, але ми розуміємо, це тільки завдяки військовослужбовцям. Ще 2 квадрокоптери з тепловізійними камерами волонтери придбали за кошти з уже звичних 3%, які атомники щомісяця відраховують на підтримку ЗСУ. Крім того, волонтери закупили для військових чергову партію тепловізорів, рацій, старлінків, а також 2 автомобілі. Саме за цих 3% ми маємо можливість забезпечити в першу чергу потреби наших працівників, звернення жителів нашого міста, нашої громади. Голова цехкому цеху теплових і підземних комунікацій Андрій Годунок каже, частину техніки відправлять і до його колег, працівників цеху, які боронять Україну на східному та південному напрямках. Речі, які для наших хлопців вкрай необхідні. В даному випадку ми маємо квадрокоптер з тепловізійною камерою, маємо тепловізор, маємо рації, маємо старлінки, які будуть передані нашим хлопцям, нашим працівникам, які боронять нашу країну. Чергова партія нашої допомоги вирушає на схід, на південь, там, де наші колеги, друзі виконують бойові завдання. Не забувайте, що наш спокійний сон, наше мирне сьогодення ми маємо завдяки Збройним силам України. Тому наш обов'язок їм допомагати. Ми маємо вистояти у цій запеклій боротьбі, вистояти і перемогти. Кожен наш донат задля підсилення українського війська, бо це битва за правду, за майбутнє, за існування української нації. Ну а на цьому все. Стежте за нами у соцмережах, підписуйтесь на наш YouTube-канал, дбайте про свою безпеку, а також продовжуйте донатити на Збройні Сили України. Побачимось!